Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. 9 листопада відзначається День працівників культури та аматорів народного мистецтва. І сьогодні у нас в гостях одна із творчих родин Арбузинського району. Я з задоволенням хочу вам представити родину Савета Златових. У нас присутні Златова Олеся, Савета Анна і Златов Артур. Вітаю вас! Доброго! Розкажіть, з чого все розпочалося? Звідки ви родом? Ви Миколаївські чи ви звідкись? Ну, почалося, я сама з Буковини. Не хвилюйтеся, все добре. Давно переїхали сюди? Так, да. В 78-му році переїхала сюди. Мене вишивала бабушка, мама, і я почала вишивати. От мене навчилась дочка. Син, а потім уже і внук. І так наша родина. А внук коли почав вишивати? Дуже маленьким, з 5 років. Ну, дочка теж десь рано почала? Так, да. Всі почали з ще. Я знаю, що у вашого внука є вже досягнення, незважаючи на те, що він досить такий, ну, не сказати, дорослий, юний, так? Юний, 15 років лише, вже приймав участь у конкурсах. Розкажіть, будь ласка, про цей конкурс. Що це був за конкурс? Як вирішили приймати в ньому участь? Та все було так цікаво. Ми в школі, прийшов нам наказ на школу, таке прохання про те, що податкова інспекція проводить конкурс «Податки очима дітей». Ну і знаючи, що ми така творча родина, попросили нас щось виготовити, і почали ми роботу, зробили ми курочку таку цікаву, відправили цю курочку, потім нам дзвонять, що ви зайняли в районі перше місце, в області, у всеукраїнському конкурсі. Ну і так почалося, в 10 років він вже мав перше місце у всеукраїнському конкурсі. І згодом він почав, взагалі він років з 5, він вже так серед нас, зростаючи, по чуть-чуть, потрошку. Потім була єдина родина, потім були якісь районні, ну, багато було всього, я зараз не перерахую вам все. Ну, зрозуміло. А як в школі відносились до того, що ти от займаєшся таким видом мистецтва? Це все-таки ж для хлопців, як стереотип існує. Це не свойственно, скажімо так. Як відносились до цього? Ну, як якобиш, нічого не мали проти. Так, обсуджували там спочатку, а чого ти вишиваєш, що тобі? Ну, як це інтересно, ну, покажи там. Ну, я так почав показувати. Ну, як, мені самому цікаво, але друзям не сильно як. Не так сильно? Що? А хтось, когось, може, до себе як переманив, скажімо так, може, когось навчив, чи не було ні, такого? Ні. Ніхто не хотів. А сам чим ще займаєшся, чим ще цікавіше, чи тільки от ручна робота? Ну, як, у мене багато хобі, я вам їх всіх не перелічу, але з основних таких, ось, вишивання, там, автомобілі, ну, таке все, що хлопці полюбляють. Я зрозуміла. А вишиваєш ти що? Ну, зараз, на даний момент, я вишиваю клатч. Тобто свою сумку на день народження, ось, подрузі хочу. Тобто, ось. Тут ось ця частина, отак ось все буде таким самим закритим. А тут ось буде орнамент. Угу. Це оці клачі теж приблизно такий же ж мають, да, початок, скажімо так. Ну, це мамині вже робота. Ага, ну, це буде, да, щось схоже на цей, наприклад, ось такий клач, але з орнаментом. Я зрозуміла. І довго, багато часу потрібно потратити на таку роботу? Ну, приблизно тижні зо два. Це з натхненням чи без натхнення? Ну, з натхненням, звичайно. А буває таке, що у вас от немає натхнення щось створювати, там якась робота може лежить пару років вже, скільки? Чи не буває такого? Да ні, взагалі таких і немає, тому що весь час щось приходить нове, щось, якісь ідеї, просто, як кажуть, сумасшедші рождаються. Буває, вночі спиш, щось проснилося, утром уже ж біжиш, потрібно якісь нитки купувати, якісь дома купа всього. Тому довго вони там в шафі вони не лежать. Це все спонтанно, швидко. Я зрозуміла. Що вам найбільше подобається вишивати? От я так зрозуміла, Артур більше полюбляє робити якісь клатчі, так? Для що? А ще чимось, якимись техніками володієш? Набиванням, хрестиком. Ага, я зрозуміла. А ви от якими техніками володієте і що ви полюбляєте створювати?
Взагалі я люблю картини і портрети. Потім з'явились ось такі сучасні аксесуари, я перейшла на них. Потім, ну, наприклад, от такі предмети якогось декору. Техніки в нас самі різні. Це і набивання, і хрестик, і гладь, і бісер, і об'ємна вишивка. Тобто все, що, все, чим нині, все, що можна нині охопити, ну, всього потрошку, по крайній мірі, ми щось пробуємо, стараємося, а вже потім, але основна – це, звичайно, вишивка хрестом. Я зрозуміла. Пані Анно, а з чого ви розпочинали і до чого, скажімо так, ви доросли в своїй творчості? Я починала вишивати, перша моя вишивка була – це сумка. А потім, ну, все остальне, і дійшла я, що, ну, саме більше мені подобається вишивати це ікони. Ікони. Да. Саме більше мені подобається. І ми родиною стараємося, деяка церква строїться туди, от у нас у Константинівці церква Святого Ніколая, ми вишили туди ікону Святого Ніколая. Ще в Чернівецькій області строїться храм, Володимирський храм. Ми туди хочемо вишити ікону Володимира, Святого Володимира, передати туди. Наших ікон дуже багато, і за границею, ну, за рубежем, кругом. Кругом ми стараємося передати ікону з рушником у церкву, де знаємо, що строїться. У Житомирі, в Попільнянському районі теж у храмі є наші ікони вишиті. Ну, саме більше мені подобається ікону шити. Я зрозуміла. Я так розумію, ви, у вас у всіх немає такого конкретного якогось виду мистецтва, яким ви займалися, так? Не, у нас, я можу начати ікону, потім дочка шиє, потім внук шиє. Ми одну ікону можемо шити втроєм, по очереді. Той трошки пошив, той трошки пошив. Я зрозуміла. А розкажіть, будь ласка, які більше техніки виконання використовуєте? От ми сьогодні бачимо картину, у вас більше от хрестиком, так? Ну, взагалі, основна техніка вишивання – це хрестик. А які ще може? Ну, бісером бачу вишивання. Бісер, гладь. Бісер, гладь, лентами. Зараз дуже модно, сучасно. Вишивка, об'ємна вишивка, вишивка лентами. Після того, як ваш внук, ваш син прийняв участь у цьому конкурсі, я так розумію, ви вирішили самі приймати також участь у конкурсах. От розкажіть про ваші творчі досягнення. Де ви, може, що займали, які місця? От ви казали, що вам важко перерахувати, а пригадайте, де тут, ну, займали місця, от вам сподобалось так, що запало в душу. Розпочалося все з якихось наших сільських заходів, це там День села чи День Конституції, це якісь виставки, потім це були районні, потім обласні, взагалі кругом, де ми не приймали участь, у нас були якісь призові місця. Здається, 2 роки назад у нас була сімейна кола, ми зайняли, ми приїхали взагалі просто як прийняти участь. Ми перший раз приїхали, ми ще на таких грандіозних масштабних заходах ніде не були. Але з першого разу ми зайняли 2-е місце, це було так, знаєте, як, ну, я не знаю, я не можу підібрати слово, але це так порадувало. Ми навіть не сподівалися, не чекали. Це був такий певний стимул. Працювати, це в Єланці було сімейне коло в Єланецькому районі. А як ви потрапили на цей конкурс? Хто вас, може, запросив чи самі почули? Нас запросили в район, в будинок творчості чи в бібліотеку, я не пам'ятаю, такий, як семінар. І приїхали з області, і нас помітила Валентина Володимирівна Кривцова, запросила. Ну, так ми опинилися в Єланці, потім ось був свято Покрови в області, ми приймали участь. Ми виставляли свої роботи у музеї Верещагіна в тому році. Як люди сприймають, коли бачать ваші роботи, як вони відносяться, може, зацікавлені, питають, як ви це робите, скільки часу, чи не буває такого? Питають, люди взагалі, ну, в захваті, людям це подобається. Хтось цікавиться, хтось просто дивиться, фотографують, підходять, фотографуються з нашими роботами. У нас також є багато фотографій ваших, багато фотографій ваших робіт. Я пропоную зараз вам пригадати, а нашим глядачам помилуватися цією красою. Давайте подивимося відео.
я хотіла би вас одразу запитати. У вас в районі також проводять багато різних конкурсів, наскільки я розумію. Розкажіть про них, чи що це за заходи, може ви десь в майстер-класах якісь приймаєте участь? В районі в нас проходять виставки, семінари, майстер-класи. Ми приїжджаємо своїми роботами, приїжджають люди, які проводять якісь майстер-класи. В тому році ми були в районній бібліотеці, нас зібрали багато, багато майстринь було. Ось Артур проводив майстер-клас по виготовленням клатчів. Куди? Як люди сприймали, цікавилися? Яка приблизно вікова категорія людей? Ну, різні бабушки. Були. Бабушки? Да. А до речі, от дуже цікаве запитання. Чи варто дитину прищеплювати оцій дитині оці навики? Чи от потрібно, ну як хотіла сформулювати дуже швидко, в школі зазвичай також є вишивка, вже в старших класах. От чи потрібно батькам пробувати прищепити дитині оці навики вишивки? Я думаю, що так. А чому? Чому? Ну, це все-таки наша культура. Я думаю, що повинно це все бути у нас. От кожний орнамент також несе якусь свою інформацію. Що несуть ваші орнаменти? Що ви намагаєтесь розказати, може, своїми роботами? Ну, як ось в мене маки. Україна, в Сонях, Україна. Це... Наш патріотизм, наше виховання, наша культура. Ось, наприклад, Артурова сорочка, зараз вона вже Артурова, взагалі в цій сорочці дуже цікаве минуле. Це весільна сорочка мого батька. Більше 30 років після весілля, звичайно, вона пролежала в шафі, за нею всі забули. Звичайно, на той час був дуже модний, дуже популярний нейлон. Коли ми її дістали, через 30 років, звичайно, той нейлон уже він не мав того вигляду, того кольору. І мама так якось діставши, так каже, давай я випорю, мабуть, бісер, жалко, а сорочку, ну, на, що з нею робити. Подивилися мене на неї, кажу, а дай мені її. А це було, ну, мабуть, десь кінець августа, так 29, да, мабуть, 30 августа, буквально 1 вересня в школу. Я за ту сорочку хапаю, біжу в магазин, приходжу, говорю, дівчата, робіть, що хочете, але мені отакого кольору під оцей нейлон підбирайте тканину схожу, мабуть, з годину. Вони там, ну, підібрали ми щось схоже, ми вибрали манжети, випороли серединку, вибрали ось комірець, воротничок, тут цей рідний, тому що його переробити неможливо було. І ми просто перешили цю сорочку. Тепер ця сорочка як сімейна реліквія, через 35 років вона обрела своє нове життя. Ну і, звичайно, далі вона вже піде, мабуть, його дітям, нашим внукам, правнукам. Тобто бісер сам не знімали, так? Ні. Він залишився оригінальним, так як він був. Просто виняли, і ось тут потім отшили такою, ну, щоб переходу не видно було, що воно вшите, встрочене. І таким чином ми дали нове життя. Тобто це наша культура, це наше, це мабуть, і майбутнє їхнє. Якщо ми не будемо зберігати в таких речах, не пам'ятати про це, я не знаю, як це правильно висловити, в мене не вистачає слів, але ну, це воно наше. Василь, бачу, ви принесли з собою ще вишиванки, так? Яка, може, історія у них, чи це просто так? Було натхнення? Так, це взагалі, вона так народилася буквально за кілька днів, мабуть, ну, тижні за півтора, за два, отак щось захотілося, чогось на чорному фоні, щоб воно було яскраве. Ну, так, вона нічого там собі, в собі не, так, як звичайний одяг. Може, порадити нашим глядачам, от яка тканина краще для вишивання? Для вишивання рушника, там зрозуміло, що спеціальні є тканини, так? А от саме для вишивання от, сорочки якоїсь, там ж у вас дуже відрізняються ці тканини.
Я уявляю, там, мабуть, дуже складно було вишивати. Це ж вираховувати. Там взагалі атлас самий звичайний, на ньому було, звичайно, тяжко шити. Але як правильно, на чому правильно шити? Поплін. Поплін – це ну, ось на зразок такої тканини. Але шиється взагалі, мабуть, на всьому, до чого можна пришити нитку. Я зрозуміла. Розкажіть, може, про якусь картину, яка сьогодні присутня, що ми могли показати. І про що може. От я знаю, ваша картина це оцей ангелочок. Ой, сподобався мені цей ангелочок. Почала я його шити. Мабуть, місяці зо два я його шила. Це довго. А потім я взагалі не звертала увагу. Ну просто є картинка, є ангелочок, шию. Тут приходить до мене брат у гості, така цікава історія. Стоїть, дивиться на ту картинку. А де ти її взяла? Говорю, купила. А де ти її купила? В магазині. Так це твоя фотографія. Тобто, в мене є схожа фотографія. Ну, положення, так? Так. І він думав, що це з фотографії шити. Взагалі, в мене є роботи з фотографії шити. Портрети я шила на замовлення. Є такі роботи. Але саме ця картинка, вона взагалі так співпало. І це не перша людина, не один він казав, що вона схожа. Я зрозуміла. А ось ця робота, чия вона? Це мамина. Мама розповість про неї. Як зародилась така ідея? Де ви берете ці картинки? Зайшла в магазин, побачила схему. Сподобався котик у дівчинки на руках. Купила. Я зрозуміла. А розкажіть, будь ласка, а схему ви як? Ви це просто схема на картинці, да. На картинці чи схема це набита на тканині? Ні, на бумагі, просто на бумагі. А пробували колись вишивати, от, коли набита на тканині схема? Так. Да. А як краще все ж таки? Ну, мені легше, якщо переносити з бумаги. Угу. Мені легше вичитала на бумагі, скільки там, і потім на тканину переносити. Я знаю, що в вашій сім'ї дуже довго на одному виді мистецтва декоративного довго не зупиняєтеся. От розкажіть, хто чим ще може займається? Я знаю, що ви в будь-який час знайдете собі роботу ручну. Це ж не ваше основне рід заняття? Ні, взагалі це моє хобі. Працюю я в школі медсестрою, але так сталося, що ну, буває вільна хвилинка, і там десь сядеш собі тихенько в куточку. Це взагалі без цього життя немає, тому що додому приходиш з роботи, що зробила хатню, яку роботу, і сісти. Навіть буває таке, що там пізня ніч, всяке стається, там десь поїдеш, в місто треба їдеш. Друга, третя година ночі, у мами лампа горить, світло горить, або там сусідка дзвонить. А може там мамі погано? Та не погано мамі, мама сидить, штопає там щось. Тобто вже скоро ранок, а мама сидить, так? В процесі, натхнення. Так. На роботі є вільна хвилинка, на роботі є після роботи. Тобто це весь вільний час взагалі зайнятий тільки цим. Ви сьогодні собі привезли такий прекрасний віз, скажімо так. Як він народився, як ви вирішили спробувати? Це ж зовсім інша техніка виконання. Так, це моя колега на роботі. Потрібно було на виставку дитячу зробити. І так ми сиділи біля неї. Вона почала робити. Я собі, нам сподобалось. І тут уже вона така, ця робота масова, тому що вона зробилася дуже швидко за кілька днів, і ми її шили всі гуртом. Тут взагалі використано... Це з ліліями, так? Так. Тут це колесо, це взагалі звичайний картон, це звичайні шпажки, майонезна коробочка, тобто всі підручні матеріали, звичайна проволока, об'ємна вишивка, тут якась ось травичка, ну і народився на виставку такий собі велосипед. Вам сподобалася техніка? Будете далі пробувати створювати? Так, є ідея, є бажання вишити. Хочу, знаєте, як є напольна ваза велика, от хочеться туди великі, величезні просто іриси, такі бархатні, такі вони, щоб об'ємні були. Ну, це, мабуть, зимою буде, тому що на це часу потрібно багато. Ми задіємо всю родину. І так, будемо... Колективна така сімейна так. робота, да? Так. Прикрашати око і заодно всі разом робили. А ось цей другий віз разом з квіточками, це він осінній якийсь, так? Так, да, це тут кабаки на ближчі. Так, це ну, та
так, вона практично разом, мабуть, робилась паралельно з тим возиком. Також представлено те саме, звичайні ось коктейльні палички, трубочки, той самий картон, майонезна коробочка наша вже давно знайома, яка взагалі... Без неї ніяк. Так, в нас такі речі не викидаються, ні бутилки, тобто все оте побутове відходи, які люди викидають, у нас це нічого не викидається, все йде в ход. І такий з'явився теж на виставку осінню виставку в школі, ми зробили такого возика, який, до речі, теж зайняв перше місце. Дочі, дуже корисно, дивіться, і нічого не викидається зайве, так? Так. І там щось упало. А ось цей, подивіться, будь ласка, хотіла запитати, ось ця робота, так, вона якась також незвичайна. Це також. Це як сувенір якийсь, так? Це взагалі гульничка, підголки, голки, шпильки, так як ми шиємо, вишиваємо, завжди ті голки десь встромлюються. Це таке підручне, на столі його можна як використати як і сувенір, так і... Ось теж коробочка з відмиючого для пуговиць. Обична коробочка. Зрозуміла. Чи берете ви участь в якихось благодійних ярмарках, акціях? Так, як і всі. Майстри, так? Як і всі майстри, так. Да. У нас сьогодні ж не просто так зібралися з вами, сьогодні ще хочемо закликати всіх тих, хто нас дивиться, щоб ви також спробували щось створити своїми руками, адже все ж таки скоро свято. Хто пам'ятає, яке сьогодні свято? А яке сьогодні свято? Ні, не сьогодні, скоро. Ага, 9-го. Скоро, так, 9-го. Що це за свято? Свято майстрів, так? Якими ви також є. І незважаючи на те, що ви починали з того, що взагалі самі по собі навчилися вишивати, самі пробували щось. Але ж все-таки я можу сказати вже зараз, подивившись на всі ваші роботи, прослухавши те, що ви мені сказали, що ви вже не просто майстри, які аматори, ви вже, мабуть, вже і професіонали. Якби... З глиною теж працюємо. А що ви з глини робите? Ну, ми не взяли з собою роботи, бутилки з глини виложені, виноградна лоза декорована, бутилка, виноградна лоза з глини зроблена. Я зрозуміла. Отже, ми тоді, враховуючи те, що час у нас закінчується, я вам бажаю творчих натхнення, нічого не викидайте, пробуйте робити щось нове, і ми обов'язково ще не один раз з вами зустрінемось, обов'язково ще подивимося ваші роботи. А я прощаюся з нашими глядачами. Нагадую, що в нас була сьогодні в гостях родина Савета Златових із Арбузинського району. Я ведуча програми «Розмова на тему». Прощаюся з вами, зустрінемось рівно за тиждень.